столиці. У Києві націоналісти вийшли на протест, у хід пішли димові шашки та палаючі шини, чим врешті завершилася акція. Бустерний ефект. В Ізраїлі почали колоти третю дозу вакцини проти коронавірусу, аби уберегтися від дельти. Як переконують жителів зробити ще одне щеплення та скільки в країні тих, хто взагалі не погодився на вакцинацію? На зміну пожежам – повені. Кілька провінцій Туреччини потерпають від потужних злив. Рівень води піднявся на 4 метри. Як влада приборкує нову стихію? Танок у повітрі. До річниці Незалежності України артисти станцюють «Гопак у небі». Як виглядатиме дійство? Атрибут медового спасу. Як обрати справжній мед та скільки він коштує цьогоріч? Прогульні події України та світу дізнаєтеся в подробицях в студії Катерина Лисенко. Вітаю! 8 силовиків постраждали під час сутичок під офісом президента. На Банкову в день з акцією протесту прийшли представники Нацкорпусу. Вони проривалися через кордон правоохоронців. Пройти перевірку на наявність небезпечних предметів відмовилися. Через це почалися сутички. В сторону силовиків полетіло каміння, шини та димові шашки. Правоохоронці розпалили сльозогінний газ. Після штовханини на Банковій учасники акції влаштували протест біля будинку Володимира Зеленського на вулиці Грушевського. На події вже відреагували у Міністерстві внутрішніх справ. Очільник відомства Денис Монастирський заявив, що така поведінка мітингарів не залишиться безкарною. Вже розпочали кримінальне провадження. Нацкорпус протестував, зокрема, проти затримання їхніх активістів. На початку серпня на Харківщині арештували 7 учасників руху, яких звинувачують у рекеті. Сім осіб отримали термічні опіки очей. Один – це працівники поліції, і один нацгвардієць отримав поранення руки. Більш того, ми зараз ще встановлюємо ступінь важкості травм, які отримали наші працівники. Якщо побачите навколо, бруківка, вже почали виймати бруківку, кілька каменів вже полетіли в сторону правоохоронців. Більш того, летіли палки в сторону правоохоронців, ну і також, звичайно, ви бачили петарди, світлошумові гранати. Макрон, ми не хочемо твій паспорт вакцинації. Французи 5-ту суботу поспіль мітингують проти так званих посвідок про здоров'я. З 21 липня такий документ вимагають для відвідування басейнів, кінотеатрів, музеїв та нічних клубів. А цього тижня паспорт вакцинації став обов'язковим для походу в ресторан, звернення по нетермінову допомогу лікарів та подорожі між міським транспортом. Мітингарі вважають це порушенням своїх прав та санітарною диктатурою. Минулого тижня на акції по всій країні вийшли понад 200 тисяч людей. Хворих на коронавірус в Україні більше 1353 випадки зафіксували минулої доби. Тих, хто одужав, практично в половину менше. За даними МОЗу, летальних випадків 21. З ускладненнями недуги ушпиталили майже 6,5 сотень пацієнтів. Найбільше нових хворих у столиці, на Дніпропетровщині та Харківщині. Загалом від початку пандемії коронавірусну інфекцію підхопили більш як 2 мільйони українців. В Україні триває кампанія з вакцинації населення. Першу дозу вже отримали понад 4,5 мільйони людей. Український прапор у центрі Лондона. На знак 30-ліття від Дня Незалежності України у британській столиці розгорнуло 30-метровий жовто-блакитний стяг. Біля знаменитого Тауерського мосту зібралося близько сотні наших земляків. З їхньою допомогою величезний український прапор розпростали на набережній Темзи. Також у серці Лондона гучно зазвучав гімн нашої України. Ви бачите, що всі знали, що це дійсно в Лондоні. Ми за спиною бачимо Tower of London, де нещодавно заговорили біфітри, заговорили українською мовою. Ну і на фоні London Tower Bridge. Вітаємо Україну з 30-річчям. Щоб показати, що ми звідси, з усіх куточків світу і звідси з Лондону, ми підтримуємо Україну. Вітаємо із 30-ї річниці Незалежності.
Напередодні Дня Незалежності українці станцюють особливий гопак. Одні на землі, а інші в небі, стрибнувши з літака. Це спільний проєкт артистів ансамблю народного танцю та парашутистів. Загалом учасників 150 з Запоріжжя, Бердянська, Харкова, Дніпра та Одеси. Репетицію цього дійства бачили наші кореспонденти. Український гопак на землі та в небі. Саме так називається проект, який вирішили втілити в життя на честь 30-річчя незалежності України. Гопак – один із символів української нації. Запорозькі козаки виходили перед боєм в танець гопак для того, щоб підняти дух. Це дуже драйвовий танець. Він танцюється з куражом. Наша ідея заключається в тому, що ми піднімаємо во ім'я наших предків, піднімаємо парашутистів в небо, і вони танцюють гопак, цей символ української доблесті. Та перед тим, як піднятись в небо, парашутисти беруть майстер-клас у танцюристів. Потім і своя репетиція. На землі відточують дії, які доведеться виконати на висоті майже 5 тисяч метрів. Заходиш в кольцо, смотриш на оператора. Замикаємо тут. Робиш 360, кольцо, провалюєшся і ходиш на розбіжку. Зізнаються, завдання не з легких, адже танцювати в небі, а тим паче гопак, ще не доводилось. Основним елементом із гопака є вихід, вибраси ног. К сожалению, в воздухе в повній мірі такого повторити невозможно фізично. У нас будуть всевозможні вращення, постановки фігур, перетасовки. Після постановки основної фігури. Загалом витанцьовуватимуть в небі 12 парашутистів віком від 15 до 50 років. І по весу теж всі різні, тому основна задача наша – бути в одному рівні і всі місці правити з одною скоростю. Тоді в нас все вийде. Щоб все пройшло на п'ятірку, кажуть інструктори з парашутного спорту, аби кого в небо не візьмуть. Лише перевірені кадри, в доробку яких більше 200 стрибків. Наприклад, як у пані Вікторії з Одеси. Буду виконувати все. Будемо виконувати цифру 30, будемо виконувати сердечко, колечко, все, що заплановано, все будемо танцювати в небі. Для людей, які прыгають давно, це не складно. Для людей, які більш-менш маленький опит, немножечко складновато. Заради гопака в небі парашутистам доведеться виконати кілька десятків стрибків. Зніматимуть все на камери, потім змонтують 5-хвилинний відеокліп. Презентують його 21 серпня тут, на аеродромі села Майське, що на Дніпропетровщині. Синхронно з ними на землі гопак станцюють професійні артисти ансамблю «Вихиляси». Галина Якушко, Сергій Бурдюже, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. 10 днів залишилося до святкування 30-річчя незалежності України. В опозиції закликають владу зробити подарунок українцям, який вони дійсно запам'ятають. Найкращий подарунок – це заключення миру, день 30-ліття на Донбасі. Це зниження комунальних тарифів, зниження цін на продукти питання і підвищення соціальних виплат тим людям, які в цьому нуждаються, і які тоді почувствують, що государство для них, воно не заботиться. Люблять свободу понад усе. Так про себе кажуть гуцули. Подробиці продовжує цикл сюжетів до 30-ї річниці Незалежності України. І сьогодні йтиметься про західну частину нашої країни – Гуцульщину. Наша Жанна Дуча поїхала високо в гори, аби вивідати всі секрети її жителів, зварити з ними бринзу та вурду, а ще дізнатися, чому за вдачею гуцули такі волелюбні. Гуцу
гуцульській столиці. Це особливий край з унікальними людьми. Гуцули – одна з українських етнографічних груп, які вдалося зберегти свою автентичність. Неповторні традиції та звичаї, мальовнича і колоритна культура. І навіть мова особлива. Я як Марженка ваша, нічого буде. Дай Бог, аби ви дочекали нарик цієї днині. Не місцеві гуцульські слова дивують і навіть смішать. А зрозуміти цей говір не завжди до снаги навіть тим, хто родом з Івано-Франківська. Спілкуються ним сьогодні не тільки на Верховинщині. Територія Гуцульщини – це величезні простори Карпат. Гуцулів усього близько 200 тисяч. Проживають вони в сотні маленьких сіл. Це Закарпатська область, Рахівський район, Чернівець-Колопутільський, Вижницький, Косівський, Коломийський, місто Яремче, частина Надвірної і частина Велика Гуцулів живе в Румунії. Слава Ісу Христу! Слава Никіту! Знайомтеся, це Василь Іванович, корінний гуцул, і він без гір життя не уявляє. Я як рано устав та й не вижу кренті. Чорногори, Костричі – це для мене трагедія. Гуцульське вбрання пістряве, сліпить очі. Вишита сорочка, шерстяні штани, поверх шкіряний пасок у металевій оздобі. Тут називають його черес та кептарик. А завершує колоритний образ кресання. Гуцульський капелюх, оздоблений бісером, нитками та пір'ям. Чоловік запевняє, такі шати є чи не в кожній хаті. І вони не порушаться в шафах. Гуцули все це носять. Аби переконатися, запрошує навідатися в їхнє село в неділю або на свята. Кажуть, у нас у гуцулів і пня збере та й файний. Любий, котрий натягне гуцульську бирю, можна за нього задалеко подумати, що він гуцул. Я думаю, що він мусить бути вольнолюбивий чоловік. У пошуках цієї омріяної свободи він нібито колись і піднявся сюди, високо в гори, подалі від влади і панського гніту. Це одна із поширених версій появи гуцулів в Карпатах. Утім, таємниця походження цього субетносу і досі не розгадана. Бо в цих постолях на мокрому можна падати. Отак. Суворі умови гір сформували в гуцулів одну особливу рису – працьовитість. Пану Михайлу вже за 80, та кожен день він і досі починає о 2-й ночі та закінчує не швидше, ніж о 8-й вечора. Живе чоловік у селі Буковець на одному з гірських перевалів. Ось у цій невеличкій майстерні все життя виготовляє гуцульські музичні інструменти. Я ніде не навчився. Я усе, що роблю, що вмію. Я нічого ніде не вчився. Ну, я щас мав таку, ну, отаку сопілочку, а бачите, отаку сопілочку. Я в 6 років зробив. За плечима пана Михайла сотні змайстрованих трембіт. Традиції народних ремесел тут, на Гуцульщині, ревно бережуть. А вміння та здібності передають не лише з покоління в покоління, а й навіть генами. Кількаметрова дерев'яна труба без отворів, увита березовою корою, звук від якої здатен розходитися більш як на 10 кілометрів. Цей один із найбільш упізнаваних гуцульських музичних інструментів колись у горян слугував головним засобом зв'язку. Такий собі прототип сучасних телефонів. Трембітою вони запрошували на весілля, із нею колядували і навіть передбачали погоду. Ці традиції збереглися й донині. Переважно і похорони трембітають. І весілля трембітають, і вихід на полонину трембітають. У нас лише дуже чути, якщо похорон є. Вона далеко, там на тій горі буде грати трембіт, а похорон відбувається, я буду це чути. Та з розвитком технологій звучання трембіти дедалі рідше і рідше можна почути в Карпатах. Тарі, то зараз не дуже є трембітарі. Ну не хотів вчитися, молоді нічого не хотів вчитися. На яку сопілку не хотів вчитися. Села на Гуцульщині теж не схожі на типові українські. Хати розкидані по крутих схилах, а замість доріг – вузькі стежки. Аби піднятися ними, інколи й дня замало. Звідси і особливий стиль життя гуцулів – розмірений та в гармонії з природою. Усе своє, усе натуральне. Дивіться, корову тримаємо, сир робимо самі, гуслинку самі. Солонина своя, все своє. Саме природна ізоляція і допомогла гуцулам стояти перед наступом цивілізації та зберегти ідентичність та самобутність. Як і 100 років тому, вони і нині активно займаються тваринництвом. На полонинах випасають овець, кіз і корів. І тут, на висоті 1000 метрів, роблять знані у всьому світі молочні смаколики – буз, вурду та бринзу. Гуцульська коров'яча бринза виготовляється тільки за давніми гуцульськими традиціями.
Тут інакшого приготування брензи не було і не буде вже, поки ми будемо тут. Ревно бережуть гуцули не лише гастрономічну культуру, а й побутову. Вишиті рушники, ліжники чи ось такі барвисті вовняні доріжки. І нині прикрашають більшість сільських осель. Та майже в кожній хаті це є. У нас гуцули це майже в кожній хаті. Це, бачите, на які штори такі. І це його. Я приспособилася, що навіть вже штори витікає. Це я вчилася у мами своєї. А ось так гуцулі виглядають справжні ворота. Ми приїхали звідти і тепер мусимо за собою їх закрити. Уміють не тільки багато працювати, а й гучно забавлятися. Традиційні гуцульські весілля в наметах біля хати можна й досі бачити в Карпатах. Скликають на них усе село. Дрес-код – народний одяг. Гуляння під запальну гуцулки можуть тривати й кілька днів. Такі гуцули – неперевершені майстри чи просто бунтарі? Люди, які вважають себе гуцулами, які гордяться цією назвою, що вони гуцули. І гуцули – це ті, за кого інші показують пальцем. Оце гуцули. Коли слово «гуцул» горяни вважали принизливим, нині ж воно тотожне поняття «справжній українець». Тож гуцулами себе нарідко називають навіть ті, хто географічно бути ними просто не може. Адже, як кажуть гуцули, щоб їх зрозуміти, треба гуцулом вродитися і жити тут, у горах. Бо саме Карпати – гуцульське місце сили. Жанна Дучак, Зноя Автонас, Подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Італійська поліція заарештувала двох чоловіків на Сицилії. Їх підозрюють у підпалі лісу поблизу містечка Букері. Правоохоронці знайшли біля їхнього будинку сховану рушницю та каністру з бензином. За інформацією поліції, підозрювані мали намір влаштувати ще один підпал завтра, коли, за прогнозами синоптиків, цьому сприяли б сильний вітер та спека. Нагадаю, наслідок пожеж на півдні Італії вже загинуло щонайменше троє осіб, знищено гектари землі. За версією поліції, під прикриттям стихії зловмисники хотіли захопити чужу територію. Щонайменше 40 людей загинули внаслідок повеней в Туреччині. Після нищівних лісових пожеж країну накрило зливи. Це спричинило численні повені та суву ґрунту. Найбільше зачепило провінції Бартин, Кастамону, Самсун та Синол. Подекуди рівень води піднявся на 4 метри. Зруйновано кілька мостів, заблоковано автошляхи. Обвалилося чимало будинків. Десятки сіл залишилися без електрики. Близько 2000 жителів довелося евакуювати. Триває пошук зниклих безвісти. Постраждалі райони оголосили зоною стихійного лиха. Просто переді мною пронеслися кілька тіл загиблих. Також я чула, як скавчить собака з цуценятами. Ці крики не йдуть мені з голови. Це все було жахливо. В нашому місті чимало людей загинуло. Мої родичі дивом рятувалися. Усюди були потрощені автівки. Нанесло багнюки по коліну. Я сказала своїм сусідам, біжіть, рятуйтеся, бо прорвало греблю гідроелектростанції. І коли ми бігли, за нами неслася вода. Пізніше ми побачили, все наше місто затопило. Сьогодні віряни східного обряду відзначають свято Маковія, або, як його ще називають, перший або медовий спас. Традиційно цей день освячують мед, квіти та трави. На святковому богослужінні у Києво-Печерській лаврі була наша Ірина Розова. Освятити мед та перший врожай сотні вірян від самого ранку йдуть до Києво-Печерської лаври. Сьогодні велике свято, перший спас Господа нашого Ісуса Христа. А ще несуть із собою так звані маковійчики, зібрані у букет трави та квіти. Поки не розпочалося святкове богослужіння, віряни потроху займають місця перед свято-Успенським собором. Я, звісно, не така прямо штрафниця, да? Але такі букетики можна завжди возле храмів приобрести і освятити, принести додому. Буде замечательний там і запах. Потім благочестиві обычно люди сушать їх, нарізають і п'ють чайок. Це мак, це чорнобривці, ну і різні, мабуть, лічебні трави. Воздрав'я, ну, даю засушити і зробити чай, приготувати, либо можна, ну, в ванні окунутися. Це великий праздник, початок Успенського поста, 2 тижні, нам треба всім оновитися і, звісно ж, молитися. Молитися во спасенні душі, во спасенні нашої країни. Як і торік, богослужіння проходить просто небо, хоча цей день у народі іменують медовим. Медовим спасом у православній церкві сьогодні згадують винесення животворчого Христа Господнього. Із 1164 року ми празнуємо цей праздник.
В этот день выносились кресты на улицу, люди проходили, а также в это время есть много эпидемий, разного рода заболеваний. И когда служились молебные песнопения, освящение воды, тогда закінчилися ці епідемії, всі болезні. А ще сьогодні вшановують пам'ять мучеників Макавіїв. Вони постраждали від язичників за істинну віру ще до Різдва Христового. З них содрали кожу з голови цього тіла, їх четвертили, резали на куски, вони залишилися вірні Богу. І в кінці, коли мать принесла достойний плод своєї житті, підняв руки к небу, поблагодарила Бога за велику милість і предстала перед Богом вместе з своїми синовями. З часом юдейське ім'я Макавея було адаптовано до українського Маковій, тож віряни, посміхаючись, додають, із маком свято не пов'язане. Люди как бы думают, что это мак. У нас как бы мак в народе есть, и святят, и как бы, ну, и пекут, пироги очень вкусные мы любим с маком, але ну, оно это совсем не связано с маковеями. Традиційно після богослужіння намісник Києво-Печерської лаври освячує медовий ярмарок. Сюди, у столицю з усієї країни, звезли свій мед майже півсотні бджолярів. Подружжя Ярослав та Маргарита приїхали вперше. Представляємо Полтавську область. Самі з міста Гадяч. Маємо власну пасіку, достатньо велику. От і в першу чергу отримуємо задоволення, адже сьогодні свято. Триватиме ярмарок 2 тижні. Також можна приїхали в монастирі, храми, де можна подати записочки за здоров'я, за упокой, купити духовну літературу та всяку церковну утварь. Я очень рада, что попал сюда, потому что я получил много благодати и радости, причастился сегодня и очень рад, что у нас есть возможность ходить в храм. Поздравляю с этим святым праздником. В этот день пусть во всю вашу жизнь прибудет на вас благодать Святого Духа. Желаю всем крепкого здоровья, всем ходить в храмы, на исповедь, на принятие святых христовых тайн, соблюдать пост. Это очень важно в нашей жизни, для нашего здоровья. Від дня першого Спасу розпочинається суворий Успенський піст. Триватиме він 2 тижні – до Успіння Пресвятої Богородиці. Тільки на Преображення Господнє можна з'їсти риби, а у суботу та неділю – масла. Ірина Розова, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер». Надмінним атрибутом сьогоднішнього свята є мед. Асортимент на українських прилавках різноманітний на будь-який смак. Та як вибрати найкращий? Та як відрізнити справжній мед від фальсифікату? Розбиралися мої колеги. Є трошки нектару. Занесено вже. Скоро він буде медом. Гречаний, липовий, акацієвий, гірський, фруктовий, лісовий. Різноманітність меду просто вражає. Все залежить від місцевості та рослин, з яких бджоли нектар збирають. Це може бути горецвіт, перуцвіт, кульбаба, каштан, бузок, терен, кизил. Все, що цвіте в нашій місцевості, це біля 250-300 видів рослин. Юрій – молодий бджоляр. Пасіки тримає і в горах, і на рівнині. Про мед чоловік може розповідати годинами. Каже, цей солодкий продукт відрізняється не лише за смаком, ароматом, складом та кольором, а й за корисними та лікувальними властивостями. Найбагатший на вітаміни та мікроелементи. Мед травневий. Він найбільше рекомендується дітям. Він один з найменш алергічних, найбільш вітамінний. І дуже легко перетравлюється. Будь-який натуральний мед, він буде корисний. Гречка найбагатша залізом. Рахується, це добре для серця, для печінки. Акація, він як очищаючий, найменш алергенний дітям, малим добре. Липа при простудних захворюваннях. У пана Ярослава бджільництво – це сімейний бізнес, в якому він працює вже 20 років. Мед чоловік продає на ринку в Івано-Франківську. Каже, найбільшим попитом користується липовий. Серед франківський липа, як правило. А чому? Один з найароматніших. Від сорту меду залежить і його ціна. Нині на ринку вона стартує від 90 гривень за півлітра. Лісовий мед – 150 гривень, попатовий мед – 200 гривень, акація – 180 гривень. Бджолярі запевняють, продають лише натурпродукт і високу якість меду гарантують. Для цього мають документи. Сертифікат пасіки. Це вказує, де знаходиться пасіка, скільки її там є власник. Відображається здоров'я бджіл. Медична служба постійно бере проби меду. От виписують нам отакі, також можуть записувати ось такий експертний висновок.
Наявність таких паперів свідчить, мед перевірений і безпечний для споживання. Якщо їх немає, то краще бджолині продукти в таких місцях взагалі не купувати, радять фахівці. Бо під виглядом меду можна придбати фальсифікат. Як його розпізнати, є кілька традиційних способів. У той же хімічний так званий олівець будівельний. Тому що якщо робиться фальсифікат, десь є вода, це просто на папір, ну головне не руками, тому що вологість тіла також впливає на це. На папір капаєте меду олівцем, якщо синіє, значить присутня вода, значить фальсифікат. А ще якість продукту можна перевірити навіть за допомогою звичайної ложки. Я пробую на смак, я дивлюсь на колір, на тягучість меду. Якщо він натуральний, він на ложку намотуєте і просто робите рухи. Кругові. Якщо він натуральний мед, він не опадає зразу. А рідкий він буде тоненький, як то кажуть, такою смужкою литися. Якщо мед не натуральний, він йде комками, він починає падати дуже швидко. Та обрати на око якісний мед насправді дуже складно. Тому якщо є сумніви, краще віддати на перевірку у лабораторію. На Прикарпатті вони діють при двох десятках агропродовольчих ринків. Вартість такого тесту стартує від 30 гривень. Капаємо на призму одну каплю меду. Капнули, ми її придавлюємо герметично. І визначаємо по індексу рефракції вміст води. В натуральному меді він має не перевищувати 21%. Якщо більше, це означає, що мед зібрали незрілий. І зберігатися він довго не буде. Найчастіше застерігають в Держпродспоживслужбі, мед підробляють, розбавляючи його цукром. Та цьогоріч вони не зафіксували ще жодного такого випадку. Біда в тому, що бджоли несуть нектар з полів. І там, де є обробіток різними пестицидами, чи розміщені пасіки вздовж доріг, там є накопичення токсичних елементів. І бджола, вона несе той пилок і приносить це в цивулок. І тому можуть бути перевищені рівні і пестицидів, і токсичних елементів. Тому експерти радять, купуючи мед, цікавтеся місцями, де його збирали. Оксана Григорєва, Жанна Дучак, Зановій Автанас. Подробиці телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Не просто арт-терапія, а справжнє мистецтво. Розкрити творчі здібності підліткам з аутизмом допомагають у Пінчук арт-центрі. Там майже щотижня психологи та художники малюють картини разом із особливими дітьми. І в декого за роки навчання з'явилися певні мистецькі надбання. Ірина Розова розкаже більше. Цю кімнату педагоги та художники називають майстернею можливостей. Вже 10 років тут навчають дітей та дорослих з аутизмом творити та любити мистецтво. В процесі занять ми побачили, що деякі учасники занять, деякі діти, вони стали дуже цікавитися творчістю. Вони почали малювати, створювати щось вдома і з нетерпінням чекали занять. І крім того, вони підростали. Все починалося як ігрова кімната для особливих діток. Коли ж вони подорослішали, педагоги зрозуміли, проєкт потребує трансформації. Ми задумалися, як створити програму, де б люди, що мають особливості розвитку, мали можливість створювати власне мистецтво, а воно дуже цікаво, це інший, інакший, можливо, погляд на оточуючий наш світ. І створити власне мистецтво таки вдалося. Я сьогодні буду робити рисувати гору, як показано на примірі. 17-річна Настя до заняття готова. А урок сьогодні проводитиме художниця Катерина Лисовенко. Ми сьогодні поговоримо про можливості лінії. І кожен зможе подумати, які лінії саме їм притаманні, які їм приємно робити. І які лінії їх власному руху для їх власного руху є спорідненими. Починається творчий процес. Я хочу сделать как-то, ну, по-своему, что это было неожиданно как-то. Настя про себе з гордістю каже, вона художниця, і її роботи вже були представлені на виставках. Ви знаєте, ну, Іра, я недавно почала займатися фантастикою. Мені попалась мисль, як можна порадувати парня. Ви знаєте, як? Я хочу для него кое-что сделать. Поможет мне? Это взять краску со мной и сделать цветы. Поможете мне?
А це Марк. У світ мистецтва хлопчик потрапив 5 років тому. Перший успіх, каже батько, стався, коли роботи Марка потрапили на Харківську бієналі. Ще кілька робіт ми відправляли, але це були такі світові виставки. От він пройшов шорт-ліст лондонського конкурсу. От, він не отримав фінансовий приз, але він отримав можливість виставлятися. Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, як називається це графство чи аббатство, але, тим не менше, в июлі-августі. І це було в рамках звичайних художників. Тобто не тому, що він особливий ребенок. Більше приділяти уваги художнім здібностям сина батько став після того, як роботи Марка оцінили відомі українські митці. Один з них – Нікіта Кадан. Іноді художник і сам навчає в майстерні. Каже, для мистецтва без рецепту. Класичний підхід викладання не підходить. Неможливо проконтролювати кінцевий результат. Тож головне – створити сприятливі умови для реалізації творчої свободи. Свобода вибору може бути характеристика іскусства. Причому от, звучить як щось буде само собою розуміючеся, але ні, починає з там, студій, художніх школ, інститутів, академій, які ми закінчуємо. В більшій степені виявилося, що я вчусь у них. Що приклади цієї практики свободи і свободи в отношенні, да, з матеріальним міром, з пространством психологічного взаємодійства. Маю перед глазами на кожному занятті і роблю свої виводи. Для людини з аутизмом визначитися, чим вона займатиметься в майбутньому, чи не найважливіше, стверджують психологи. І мистецтво в цьому разі цілком може стати справою життя. Ірина Розова, Василь Дендін, подробиці телеканал «Інтер». Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Гарного вам вечора та до зустрічі.